Спритність рук і ніякого шахрайства. В американському місті Нью-Йорк провели щорічний чемпіонат Сполучених Штатів зі швидкісного набору СМС-повідомлень. До участі у змаганні допускали підлітків у віці від 16 до 24 років. У фінал пробилися 11 конкурсантів із сотні тисяч. За умовами, вони мали ввести текст на телефоні із зав'язаними очима, а потім ще раз тримаючи руки за спиною. Перемогу отримав хлопець зі штату Вісконсін Остін Вегерський. Він вже третій рік поспіль упевнено тримає лідерство. Останнє завдання здалося мені дуже складним, але я зібрався і просто намагався зробити все якомога краще та, звичайно, швидше. На щастя, мені вдалося. Надалі планую вдосконалювати свої навички. Переможцю вдалося набрати текст зі 149 символів всього лише за 39 секунд. За це він отримав не тільки звання найкращого, але й грошову винагороду – 50 тисяч доларів. Хлопець каже, гроші відкладатиме на навчання в університеті.